Каже, тому що ми відроджуємо давню традицію проводження конкурсу краси та таланту міні-міс Вінниці. Тому що за даною інформацією, раніше цей конкурс проводився 10 років тому, починався проводитися. Зараз же на даний момент відбувся кастинг. Кастинг відбувається 10 березня. Будинку офіцерів. На кастинг було подано 56 анкет, тобто було 56 учасниць. З них до фіналу вийшло 24 учасниці, які будуть приймати участь у фінальному гала-шоу.